Бачиш, це Ісус, так? Що йому зробили? Йому зробили бубу. Давай, йому зробили тук-тук-тук, дивись. Йому зробили в ручки отак тук-тук-тук. На, постукай. Так йому зробили бубу в ручки. Ось так, тук-тук-тук, тук-тук. Ось так, тук-тук. Так, і сюди в цю ручку зробили йому бубу, так. Так, ось так, дивись, поставили йому цвяшки туди, і бачиш, у нього текла кров, бачиш? Червона кров текла. І ось, дивись, і тут йому зробили в ножки бубу. Отак, тільки цим боком. Отак йому зробили бубу. І з нього сміялися. Бачиш, ось солдати. Оце солдат. І цей солдат. І він каже, а-ха-ха-ха-ха, Ісус, якщо ти Бог, то зійди з Христа, почни ходити. А Ісус міг почати ходити? Ні. Він так сильно любить Ліліану. Ісус так сильно любить Ліліану, що він помер. Бачиш, він помер. Він може рухатись, коли він помер? Ні. Він може бачити, коли він помер? Він може ходити, коли він помер? Ні. І його мама Марія дуже сильно плакала. Вона дуже сильно плакала, тому що Ісус помер. Інша жінка, яка йшла з ним, Марія, вона теж плакала, бачиш? Вона плакала, бо Ісус помер. А солдати сміялися, вони не знали, що Ісус так любить. Так, тепер вони зняли Ісуса. Зняли його. І його поховали в печеру, у велику печеру поклади його. Поклади його туди, у печеру. У печеру туди поклади. Його поховали, заховали в печеру. Так, і закрили великим камінчиком, так? Закрили великим камінчиком, щоб ніхто не міг зайти. І солдати стояли і охороняли. Солдати стоять і охороняють, щоб ніхто не міг забрати Ісуса звідти. Але прийшов ангел. Ангел прийшов, бачиш, ангел. І солдати, бум, впали. Вони бояться, вони впали. А ангел відсунув камінчика. І подивись, там є Ісус чи нема? Піди подивись. Там він є мертвий? Ні. Немає, він став живий. І прийшла Марія, мама Ісуса, і інша Марія, інші жінки. Вони приходять, дивляться, а камінчик відсунутий. І ангели кажуть, Ісус живий, він воскрес, він вже не мертвий, він вже може ходити. Де Ісус? Потім вони прийшли до Петра і інших учнів і кажуть, ось вони прийшли до Петра і кажуть, Ісуса там немає. Петро теж побіг. Забігає, дивиться, де Ісус? Там його немає. Де він? А Марія сиділа і плакала. І тут до неї приходить Ісус. І каже, Марія Магдалина, чого ти плачеш? Вона побачила, що це Ісус, що Він живий, Він уже не мертвий, Він уже живий, Він уже воскрес, ура! І вона радіє, вона радісна. Ісус що каже? Він каже, я живий, я воскрес. Ні, вже йому туди не треба йти, Він уже живий, вже все. То коли він помер, його поклали туди і заховали. А коли він живий, він прийшов до його мами, до
учнів, він показав, що він живий. Тільки на ручках у нього, дивися, Ліляночка, тільки на ручках у нього залишилось Бубу, бачиш? І вони могли потрогати його Бубу і побачити, що він живий. Ісус сказав, і я піду на небо, високо-високо, на небо, до Бога, на небеса. Я піду на небо, до Бога, на небеса. І потім знову прийду. Ісус воскрес. Для того, щоб діткам маленьким, 2-3 років, пояснити про смерть і воскресіння Ісуса, ми використали рольову гру, або як такий театр, але дитина брала в ньому участь сама. Для цього нам знадобилося такий корок, або можна взяти пінопласт, молоточок іграшковий і цвяшки маленькі, зображення розп'ятого Христа і ляльки, які ми зробили, обклеїли навколо рулонів від туалетного паперу. У нас є тут персонажі, є мама Ісуса Марія, є Марія Магдалина, є 2 солдати, є ангели, 2 ангели, є воскреслий Ісус і є Петро. Звичайно, можна робити більше персонажів. Цих персонажів я взяла на сайті Catholic Icing. Вони вже там були у форматі PDF і просто роздрукувала, моя старша дочка розмалювала. Чому важливо діткам 2-3 років розказувати про страждання Христа? Тому що без його страждання немає радості воскресіння. Важливо просто розказувати це в доступній для дітей формі, так, щоб їм було зрозуміло. До цього віку діти вже починають розуміти концепцію смерті. Що таке помер? Помер – це коли, наприклад, дитина бачить, що мурашка вже не повзає. Ми кажемо, мурашка померла, вона не може рухатись. Жучок якийсь, чи інші живої природи, тварини, чи мурашки. Дитина вже починає розуміти, що помер – це означає, не може діяти. І коли ми розказуємо про Ісуса, теж розказуємо дуже просто, що йому зробили бубу, що йому було боляче. Якщо ти не розумієш, таке текла кров, ми кажемо, текла кров, бубу чи вава, чи як дитинка розуміє в цьому віці. Вона може взяти сама участь в тому, щоб забивати цвяшки, тому коли вона виросте, вона зрозуміє теж, що як і ми всі, ми були причетні до розп'яття Ісуса Христа. І потім в дуже-дуже простій формі ми розповідаємо, як відбулася історія розп'яття і воскресіння. І дуже важливо показувати, яка велика радість, коли Ісус воскрес. Можна казати «Ура! Молодець!» там, будь-які слова, які показують радість, щоб дитині було доступно. І навіть коли ми говоримо «воскрес», краще говорити спочатку «живий», він може рухати, він може ходити, він може бачити, щоб дитинка розуміла, що він став живий. Для 3 років важливо це, і не варто боятися того, щоб показувати розп'яття, тому що немає повноти радості і доброї новини воскресіння, якщо не було смерті і не було розп'яття Ісуса перед цим і його страждань. Радість є від того, що Ісус воскрес, тому що Він помер спочатку за нас. І важливо теж говорити, що Ісус любить, тому Він це зробив. Можливо, в цьому віці діти не до кінця ще це розуміють, але поступово вони прийдуть до цього розуміння.